Формадол – таблетки від головного болю. Моє вітання, друзі! Всім доброго вечора! Я дуже-дуже сподіваюся, що він у вас добрий. Мене звати є Ніна Соколова, і ви дивитесь «Рандеву». Вся наша команда дякує вам за активність в соціальних мережах, за те, що ви коментуєте наші відео, поширюєте наше відео. Ось так виглядає сторінка в Ютубі наша. Ось так виглядає наш телеграм-канал. Чому акцентую на те, щоб ви підписувались? Тому що на телеграм-каналі і на наших сторінках в Фейсбуці та й на Ютубі, в принципі, теж, коли ми анонсуємо наших гостей, ви маєте можливість в коментарях ставити питання нашим гостям. Тобто, як це працює? Я викладаю допис, там фотографія моя з гостем, в коментарях ви ставите питання, а в бліцах я їх адресую нашому гостю. Таким чином, ви фактично долучаєтесь теж до Етеру, що для нас дуже-дуже важливо. Дякую вам за довіру і за підтримку. Сьогодні поруч зі мною людина, яка вам всім знайома. Я знаю, що ви цінуєте і любите ефіри з Марією Берлінською, тому вчергове вона у нас, тим більше є про що поговорити. Я нагадаю, друзі, Марія є засновницею та керівницею Центру підтримки аеророзвідки і співзасновницею благодійного фонду Dignitas. Марія, привіт. Привіт. Ми з тобою скільки не бачили? Півроку десь, так? Десь січня. Півроку ми не бачились, тоді ми говорили про подвійність призначення дронів і багато чого. Всі питання ми виносили на поверхню, потім в соціальних мережах намагалися тиснути на керівництво там, Міноборони і багатьох служб. Там зараз у нас Міністерство фінансів тут шле деякі свої висновки, не надто класні для армії, для волонтерів. Але завдяки Марії, друзі, в плані дронів, от за цей період, щоб ви розуміли, змінилося чимало що, відміна гарантійних листів, відміна мита і ПДВ на дрони, митна служба перестала вважати БПЛА товарами подвійного призначення. Це от те, що вдалося зробити. А зараз іде нова робота, і днями Марія написала пост про те, як чиновники обкрадають, друзі, волонтерів і військових. Йдеться про податок на волонтерство. Зараз Марія коротенько розкаже, що це таке, але вам скажу, що коли ви віддаєте свою гривню з зарплати, вже заплативши податок, в тому числі військовий збір, то потім ці гроші вкупі становлять суму, на яку купуються дрони. Так от держава хоче, щоб ця сума, тобто збір, теж оподатковувався. Тобто кілька етапів оподаткування, щоб наповнювати державний бюджет. На якому зараз етапі, Марія, ця історія? Той час, коли ми записуємо інтерв'ю, колега Марії говорить з міністром фінансів паном Марченко, та? Але в цілому поясни, що з цим не так. Багато хто скаже, слухайте, ну а як наповнювати бюджет? Мільйонні збори, то якась частина буде йти, все ж таки допомога країні. Поясню на простому прикладі наш проект збору на ударні дрони «Люті пташки», який, дякую, ти підтримала, і дуже багато інших блогерів, журналістів, громадських діячів. Значить, було зібрано суму більше 30 мільйонів гривень. Доволі короткий термін. От. Частину цієї суми було зібрано на волонтерську картку. Тобто у нас є реєстр волонтерів, якщо людина зареєструвалася, вона може збирати на це кошти. І, в принципі, загалом волонтери по країні переконані, що держава не прийде і не оподаткує, тому що все це йде на армію. Однак, коли ми копнули глибше, ми зрозуміли, що не оподатковуються ті товари, які визначені 112-ю постановою Кабміну від 2016 року. Тобто, що це означає? Що якщо цього товару, наприклад, дронів там немає, чи старлінків, їх тоді ще й не було, значить, за це потрібно заплатити податок. От, наприклад, зібрали на волонтерську картку там близько 20 мільйонів гривень, значить, відповідно, потрібно заплатити кілька мільйонів податку. В перерахунку на дрони, саме такі FPV-дрони, це там більше 200 дронів, які не будуть передані просто для війська. І для того, щоб це для тисяч волонтерів по країні не стало сюрпризом, от в момент, коли до них прийде податково, ми вирішили підняти питання зараз і розширити цей перелік. Наша пропозиція була дуже проста – записати в постанові про те, що всі товари, які передають волонтери війську, не оподатковується, так, ця сума. От. Але ми зустріли, на жаль, певний спротив Міністерства фінансів. Вони дали нам відписку про те, що через це постраждає державний бюджет. І тут ми якби вийшли з дуже простою аргументацією. Дивіться,
По-перше, ми вже всі заплатили податки державі, так? От, зі своїх зарплат там, і так далі. Ми платимо податки насправді зі всього. Купуючи певний товар в магазині, в нього вже закладений податок. Користуючись метро, там вже теж закладені податки, так далі. Будь-що. Там податок на землю, на нерухомість, на, власне, на виробництво, на будь-що. Тим не менше, отже, громадяни заплатили податок один раз, щоб держава їх захистила за рахунок цього податку. Держава не справилась з цими функціями. Тому громадянам довелося платити ще раз податок у вигляді волонтерських коштів, волонтерського часу там, і ресурсу. І от вже з цих коштів, тобто з подвійного податку, держава приходить і хоче взяти потрійний податок, тобто ще раз оподаткувати. Ми вважаємо, що це аморально, несправедливо. І тому спершу, як завжди, ми пішли там домовлятися, скажімо так, по-доброму, без публічного розголосу. А от коли ми побачили, що немає реакції відповідної, нам довелося писати це у Фейсбук, там звертати увагу топових журналістів, таких як ти і інших, для того, щоб суспільство знало, що такий процес йде. Я дуже сподіваюся, що найближчими днями на Кабміні це буде врегульовано. І цей перелік товарів буде додано. Інакше тисячам волонтерів по країні доведеться потім сплатити мільйони і мільйони гривень. І де люди візьмуть ці гроші? Вони їх вже витратили на допомогу армії, потім прийде податковий і скаже «оплатіть». Друзі, я хочу, щоб зараз всі, хто дивиться наш ефір, зокрема серед народних депутатів, теж цю тему піднімали, тому що у нас закриті зараз засідання Верховної Ради, ми не знаємо, про що там говорять, там виключно поодинокі якісь пости і вже рішення, тоді ми бачимо, що сталося. Народні депутати, вас закликаю, громадянське суспільство закликаю тиснути. Ну а Міністерство фінансів, знаєте, друзі, ми живемо в країні, в якій величезна кількість людей отримує зарплати в конвертах. Ну, тут взагалі не платить податки. В основному частина тих, хто зарплати ці в конвертах своїм співробітникам віддає, це люди з мільйонними доларів обігами протягом там року, а то й місяця. У мене виникає запитання, чому Міністерство фінансів, податкова і депутати схиляють свій кут зору і цікавість щодо зборів волонтерів в країні, яка воює. Якби не волонтери, і якби ці дрони, які купують волонтери, не були відправлені на схід, повірте, ми би не тільки життя втрачали, але й ще більше території. Тому, будь ласка, схаменіться. Останні новини про дрони. Рада ухвалила законопроекти для підтримки виробництва безпілотників в Україні. Парламентарі на засіданні 29 травня підтримали законопроекти, що скасовують на час дії воєнного стану України сплату ПДВ та ввізного мита. Спеціальні умови стосуються комплектуючих для безпілотників, тобто там матеріалів, вузлів, агрегатів устаткування, і які підприємства ввозять для власного виробництва та ремонту безпілотників. Наприкінці квітня Польща спрощує експорт дронів до України. Ну і сподіваюся, що ми матимемо у зв'язку із цим більшу кількість дронів. Знаєте, як вони нам зараз потрібні, не тільки у фронтовій зоні активних бойових дій, але й по всій країні. Наше виробництво. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, за перші 8 місяців повномасштабної війни до експлуатації в Україні допустили більше БПЛА, ніж за останні 5 років. А Міноборони уклало 16 державних контрактів з українськими виробниками БПЛА. Орієнтовна сума закупівель – це 20 мільярдів гривень. Ми живемо зараз, Київ, зокрема, під великою кількістю обстрілів. Це і дрони, і там шахеди, БПЛА, і ракети. Українці масово пишуть, зокрема, там в коментарях на наших ресурсах, про те, що а коли ми вже будемо бити у відповідь. І та спроба, яку ми з тобою поза ефіром назвали такою спробою, там поки що млинцем, але спроба, і вже є жахіття і істериків росіян. Втім, це єдиний на даний момент такий показовий крок, який би щось дав мати у відповідь. Та? В Україні немає чим бити у відповідь росіянам. Ну, наскільки ми розуміємо, вже схвалення того, що ця опція взагалі можлива, попри те, що ми обороняємось, та? Але американці вже заявили, що Україна має право робити, вчиняти так, як вона хоче щодо іншої території. Ми цього не робимо системно, на твою думку, бо у нас нема чим. І взагалі ти схвалюєш те, що ми це зробили там з огляду на спробу, до речі, частина дронів якраз була зібрана з допомогою вас і волонтерів. Тобто, як ситуація з дронами взагалі, в принципі, в країні?
Ситуація наступна. Значить, це те, що ти сказала, це дійсно правда. Зараз відбуваються певні процеси дерегуляції галузі. І наша команда до цього приклала руку. І дякую, що все ж таки знаходяться притомні люди в уряді і в парламенті. Їх не так багато, але вони знаходяться, які вболівають за це і проштовхують ці речі. От, і чують тих, хто там займається цим роками. Тим не менше, важливо зрозуміти один факт, що при тому, що, здавалось би, вражає там 20 мільярдів, так, там відбуваються певні вже атаки там на Москву, там на їхні нафтобази і так далі, галузі як такої ще немає. Говорити про галузь можна тоді, коли ми говоримо про там більш ніж хоча б кілька десятків, півсотні сталих виробництв. Станом на сьогодні галузь тільки зароджується. Тобто на початок повномасштабного вторгнення в нас було максимум там 5-6 виробництв з спроможностями там в 20-30 комплексів. Наростити виробництво дуже швидко неможливо. Тому чому? Що ну, це при всій повазі це не пекти хліб. Розумієш, коли ти звечора замісив тісто, а на ранок ти можеш там вже в піч поставити хліб, і в тебе буде там продукт. Ти зараз про ресурс говориш? Я зараз говорю про те, що такі виробництва високотехнологічні, вони потребують підготовки інженерів, вони потребують нарощення виробничої бази, там, вони потребують R&D процесу і так далі, і так далі. Поясни, що таке R&D процес, глядачі не зовсім зрозуміло. Research and development, тобто певні відбувається певне дослідження, uh-huh. так, того, що от, якщо дуже просто, ну, підходить нам ця антена чи не підходить, uh-huh. підходить нам ця оптика чи ні, там, програмне забезпечення. Тому галузі немає. От при всьому тому, що медійно здається, що у нас все йде і все чудово, це такі перші дитячі кроки. Я спостерігаю те саме, що було в 2015 році. Тобто був певний всплеск. У нас тоді були, ну, насправді, там більш ніж півсотні різних виробників, там, які починали свої перші кроки. Але до вторгнення дожили буквально там, в кращому випадку 10% від них. Чому? Тому що галузь була зарегульована, і щоб щось зробити, потрібно було просто пройти якісь кола пекла. Починаючи від того, що тобі нереально завести комплектуючі, тобі потрібно дати там хабарі на митниці, тобі потрібно домовлятися з купою служб і так далі. Тебе будуть кошмарювати податківці, валютні контролі і так далі. Тобто цього дуже було багато. Закінчуючи тим, що неможливо було там нормально стати на озброєння. І більшість виробництв вмерли. Зараз відбувається те саме. Тобто в мене таке певне дежавю. Тому що зараз теж є всплеск, дуже багато людей, які хочуть. Угу. Це природньо, в когось друзі, в когось родичі, і там хлопці, дівчата сидять і паяють щось, складають для того, щоб мати можливість трошки подивитись, там, уразити і так далі. Якщо не буде державної підтримки адекватної, це все так само схлопнець. А ворог тим часом? Ну, по-перше, ми бачимо, що з ракетами у них, вони відновили свій запас. У них все в порядку. Більше того, буквально там от перед обстрілом минулого тижня я бачила, як з'явилася інформація про черговий військовий літак, який прийшов з Ірану. І Іран має можливість постачати зброю Російській Федерації регулярно, зокрема дрони «Шахет» напряму там Каспійським морем. Це і CNN підтвердили, і експерти зазначили, що в міру посилення співпраці між Москвою і Тегераном Каспійський маршрут використовується для перевезення безпілотників, патронів і мінометних снарядів, які Кремль закупив в Ірану для підтримки своєї агресії проти України. Зараз, друзі, на ваших екранах з'явиться інформація про моніторингові дані судна в регіоні, які дедалі частіше стають темними. Ну, розумієте, да, словосполучення там темні судна. Що свідчить про зростання прагнення приховати переміщення товарів. Росія хоче налагодити виробництво шахедів в Білорусі, щоб ви собі розуміли. Білорусь вже відвідала робоча група інженерів з Ірану, які будуть консультувати. Ну і я думаю, що незабаром вони це зроблять. Про іранські дрони довідку зараз буде в куті екрану, щоб ви розуміли, хто це, хто ще не в курсі. У них буде більше дронів, у них буде більше ракет. Як нам з цим жити? І бачимо, що обстріли посилюються, щільність обстрілів і кількість запущених дронів теж стає великою. Що ми маємо невідкладно зараз, на твою думку, зробити, аби напроти тебе там сидів міністр оборони?
І що відбувається з Укроборонпромом? Ну, про Укроборонпром я навіть не хочу коментувати. Це якесь Чому? Таке зачароване місце, і всі, хто туди приходять, от не вдається добитись ніякого результату. Я дуже сподіваюся, що вийдемо на якусь нову ітерацію і вдасться дійсно заставити ці підприємства державного концерну запрацювати, але поки це не працює. Значить, відповідаючи на твоє питання, якби напроти мене сидів міністр оборони. Напроти мене сидів міністр оборони і не раз, і не один міністр. От, мої, скажімо так, моє бачення, воно не міняється ще з перших років війни. Треба зробити три речі. Перше – це дерегулювати галузь. Тобто зняти всі перешкоди, які є у виробника на шляху. От пройти з виробником весь шлях. У виробника є проблема з завезенням комплектуючих. Окей, держава може взяти на себе функцію завезення цих комплектуючих і створення такого певного банку комплектуючих. От зараз, до речі, міністр Камишин запропонував, що вони готові за це взятися. Ми зараз для них збираємо дані. Для того, щоб виробник міг прийти і взяти просто-напросто ці комплектуючі безперешкодно, можливо, по тій же ціні, а краще ще й нижчі, ніж вони є там на ринку. Угу. Тому що, щоб закупити комплектуючі, виробнику потрібно пройти валютний контроль, виробнику потрібно пройти митницю, вже не кажучи про ті перешкоди, які йому створюють там країни, з яких частина комплектуючих йде, той же Китай. Далі, крім дерегуляції галузі, яка зараз в процесі, І правда, дійсно, відбулося значно більше змін, ніж там за попередні 8 років. Але й масштаб виклику в нас значно серйозніший. Тобто всі ці зміни, вони добрі, і треба віддати належне там Мінцифрі, які стали фактично лідерами цих змін. Однак масштаб виклику такий, що вони ще недостатні. Нам потрібно зробити значно більше. Зняти всі перепони для виробників раз. І друге, дати виробнику можливість фінансування. Щоб більшість цих гаражних виробництв, якщо вони не зайдуть на державне фінансування, вони раніше чи пізніше закінчаться. Довго триматися на волонтерських картках і на зарплатах військових, коли військові скидаються самі ж собі на літачки, ну, більше там півроку-року ще це не протримається. Ми всі пам'ятаємо ті самі, там, 16-й рік, да, наскільки спав рівень волонтерської допомоги. Коли йде новина про те, що законтрактували скільки там, 16 виробників, то я хочу сказати, що війна – це в першу чергу математика. І може здаватися, що 16 виробників – це багато, чи там 20, чи 30. Але насправді відповідь на це питання, скільки нам потрібно дронів, полягає в тому, скільки нам потрібно живих людей. Навіть якщо ми хочемо, щоб на рівні там кожного взводу був хоча б один дрон, нам потрібно говорити про сотні тисяч апаратів. Це при тому, що вони розхідний матеріал. Якщо немає дронів, розхідним матеріалом стають люди. Угу. Відповідно, чи здатні кілька десятків виробництв в Україні забезпечити сотні тисяч дронів? Ні. Виробництва в середньому дають, якщо ми говоримо про розвідувальні комплекси, це може бути 30 бортів в місяць, може бути 10, там, може бути 50. Але якщо ми калькулюємо, ми розуміємо, що у нас там зараз виробництво максимум там от розвідувальних літаків там кілька тисяч може бути. Якщо ми говоримо про там найпростіші FPV-дрони, звичайно, це може бути більше. Це може бути там 5, 6, 10 тисяч, хай навіть 15 тисяч на місяць. Але це не сотні тисяч. Тому оці всі цифри, вони звучать на перший погляд добре. Там ці новини про кошти, які виділяються. Якщо ми подивимося на цих 20 мільярдів і подивимося на те, скільки Росія зараз виділяє, ми розуміємо, що вони виділяють в кілька разів більше. А скільки Росія виділяє? Взагалі, ти володієш інформацією, як вони зараз? Була публічна новина про те, що Путін сказав, що на 23-й рік, на 24-й рік, тобто це пріоритетна галузь. І в неї будуть вкладати там мільярди. Вони готові абсолютно це робити. Вони готові як закупляти ті самі там, або обмінювати на якісь геополітичні домовленості іранські апарати, так, з Китаєм, йдуть постійні перемовини і постійна отримання комплектуючих, так і розвиток власного виробництва. Ну, наприклад, ті ж самі ланцети – це одні з найефективніших ударних комплексів зараз на фронті. Стоїть наша артилерія чи наш якийсь мінометний розрахунок, врізається просто в них літак, який коригується іншим літаком, і все. І люди гинуть, і, звичайно, що техніка виводиться з ладу.
скажімо так, це працює тому, що в це вкладалося багато ресурсу роками, не вчора. Зараз вони тільки нарощуються. Підприємства працюють в 3 зміни. І нам важливо зараз не просто сказати з боку держави, ми вам, виробники, тепер не будемо заважати так, як раніше. Нам потрібно також їм допомогти. Допомогти – це дати гроші, дати грант. Моя ідея тоді в 2015 році була, в принципі, проста. У нас є 50 виробників, давайте кожному з них дамо по 20 тисяч доларів, наприклад. Тобто в рамках держави 1 мільйон доларів – це смішні гроші. Один російський танк може коштувати 2-3 мільйони. Але для виробника це великі кошти, тому що йому треба піти квартиру продати, щоб вкласти ці гроші в виробництво. І навіть якщо з цих 50 буквально кілька взлетять, воно вже себе окупить з перших вильотів, з перших спалених танків. Розумієш? От скільки ми зараз навчаємо людей, ми за попередні 11 місяців ми реалізували найбільший проєкт технологічного посилення армії. Ми провчили, я жартую своїми, 2 армії Естонії. Або армію одної невеликої європейської якоїсь іншої країни. Тобто близько 20 тисяч людей, навіть вже більше трошки. От. Забезпечили там більш ніж 4 тисячі дронів там, і так далі. Тобто вклали в це реально мільйони. Але я розумію, що це окупається, в принципі, з буквально з кількох вильотів. З кількох успішних вильотів однієї-двох розвідувальних груп. Тому це найкраща інвестиція, і державі зараз потрібно подивитись в цю сторону. Просто швидкі гранти. Ми хочемо з тобою щось виробити. Дайте нам банальну Google-анкету. Ми десь живемо там, в Тернополі. Ми її заповнимо, там, ми з тобою сидимо в гаражі, щось паяємо. Нас через тиждень мають запросити там на полігон, випробувати, якщо воно працює в умовах радіоелектронної боротьби, якщо воно дійсно показує там можливість виконання задач, дайте цим людям там якісь невеликі, та навіть хоча б 5-6 тисяч доларів, щоб вони могли закупити знову ж таки комплектуючі і виробляти цих комплексів більше. Я тебе спитаю з приводу цих атак. Ти розумієш, в чому сенс? Навіщо росіяни вибрали нову тактику і такого щільного? Це ж доволі затратно, матеріально, а по суті наше ППО вже здатне збивати всі ракети, і так, гинуть люди, так, є ушкодження внаслідок падіння уламків, але в цілому ми з цим справляємось. Вони витрачають мільйони щодня, аби запустити це в нас. Як ти це розумієш? Яка мета? Перше, це війна ресурсів. В Росії ресурсів об'єктивно більше. І вони вміють грати вдовго. Як людського ресурсу, так і ресурсу, в принципі, природнього. Так? Тобто нафта, газ і так далі, які можна обмінювати там, на ті ж самі комплектуючі, і, обходячи там, всі санкції, отримувати, фактично, і продовжувати виробництво і ракет, і там, ударних дронів і так далі. Отже, вони грають на виснаження. Знову ж таки, війна – це математика. Тобто якщо там, послати 100 ракет, з них там умовно якась все одно попаде в засоби нашої протиповітряної оборони. Засоби протиповітряної оборони – це дороговартісна інвестиція з боку західних країн. І зрозуміло, що їхня тактика направлена на те, щоб от нас таким чином закошмарити і вибити певні комплекси, ті самі «Петріот», довести, що вони це можуть робити. Фактично зараз у нас там, над Києвом йде змагання систем протиповітряної оборони країн НАТО і російських ракет. Росіянам важливо довести, по-перше, що вони це можуть робити, от, і що ніякий Петріот їх від цього не застереже. От, бо в першу чергу це, це про, репутацію на ринку військових озброєнь, як мінімум, вже не кажучи про все інше. А по-друге, це виснажити нас. Психологічно виснажити, коли в тебе постійно щоночі прилітає, коли гинуть твої друзі, сусіди, коли ти розумієш, що от ти не можеш ти можеш заснути і не прокинутись, от, і коли це триває місяцями, звичайно, людей це буде виснажувати. От, це нормально, вже не кажучи про те, що наскільки це виснажує людей на фронті. Постійні прильоти, постійна робота артилерії. Попри заяви влади про Бахмут, про те, що все ж таки наші військові ще там є, ми всі розуміємо, що Бахмут контролюється вже, в принципі, майже повністю росіянами, і ніякої катастрофи в цьому немає, окрім якихось обіцянок, напевно, які були дані
з боку влади нашим західним партнерам. Тому я таку причину називаю, ми так довго боролися за Бахмут і втратили там таку кількість людей на бахмутському напрямку. Ти собі як розумієш ту лінію фронту? Не те, що зараз відбувається над містами, зокрема над ракетним бомбардуванням Києва, а тим, що відбувається на лінії фронту. Розкажи нам, що там зараз? Це залежить від ділянки, на якій йдуть бойові дії. Є ділянки спокійніші, є ділянки дуже активні. Що відбувається? Відбувається, ну, фактично, знову ж таки, війна ресурсів. Ми повинні розуміти, що єдиний наш ресурс невідновлюваний – це люди. І, де-факто, на жаль, на війну ми даємо, ну, якщо так по-чесному розібратися, в основному людей. Зброя, снаряди, засоби зв'язку, да, там, стерлінки, дрони і так далі, або комплектуючі до дронів. Вже не кажучи про важке озброєння, вони в основному у нас з інших країн. Про математику скажу так, дивись, я думала говорити це чи ні, бо я знаю, що буде однозначно там якийсь шквал критики. І, але я не боюсь критики, я просто хочу, щоб це почули думаючі люди з одного боку. З іншого боку, ще одним аргументом для себе це сказати, я знайшла те, що хтось має про це сказати, хтось має знайти в собі сміливість сказати і пояснити, чому саме так. Отже, станом на сьогодні, на початок літа 23-го року, я вважаю, що ми війну програємо. Поясню. Втрати в нас зараз йдуть в середньому 1 до 2, 1 до 3. На певних ділянках 1 до 1, на певних 1 до 4. Але я говорю про якісь середні цифри. Важливо підкреслити, я не володію ніякою секретною інформацією. Це те, що я знаю з боку своїх побратимів, посестер, приїжджаючи на фронт, постійно з цим працюючи. Так як війна – це математика, то нам потрібно розрахувати, скільки потрібно росіян було загиблих, щоб було, на одного українця. І якщо ми розуміємо, що їхній мобілізаційний потенціал в 5-6 разів більше, тоді ми розуміємо, що війну на даний момент ми програємо по людям. Вони вміють грати вдовг. Нам потрібно, щоб на одного українця гинуло не менше 1 до 7, 1 до 8, 10-15 росіян на одного українця. І зробити це можливо тільки воюючи розумно. Це готувати особовий склад і максимально застосовувати екосистему технологій, в якій є дрони, в якій є програмне забезпечення, системи ситуаційної обізнаності, там ті ж українські розробки типу там Кропива, Дельта і інші, в якій є сталий зв'язок, в якій є можливість управляти полем бою і так далі. Повторюю, я вважаю, я це говорю не для того, щоб там якось спричинити паніку. Так, от Марія сказала, що війну ми програємо. Я це говорю до того, що нам не можна розслаблятися. Найперший крок до поразки – це недооцінка противника. Найлегше програти, коли вже вважаєш, що ось-ось виграєш. Угу. Це правда. Це правда. Я про це постійно думаю. І якщо ми будемо тішити себе нашою медіареальністю, в якій ми знаходимося, знаєш, в такому певному рожевому сиропі теплої ванни, про те, що ось-ось ми в Криму, ось-ось і там, і в нас там… Значить, будемо прямо Білгородська Народна Республіка і так далі. Це неправда. Росія математично зараз виграє і ресурсно. Ми знаходимося на етапі, де війна тільки починається. Ці судження, вони взяті не зі стелі. Я переконана, що треба відповідати за кожне своє слово. І я стикнулася з тим, що дуже часто до мене приходять там, в коментарі розказати, що мої прогнози дуже песимістичні, там, знаєш, от, я кажу, ну окей, ну йдіть почитайте Арестовича, 2-3 неділі, там, і так далі. Але, ну чому? Богданов теж дає доволі оптимістичні прогнози, але навіть на літо, яке ось почалося. Власне, розумієш, я хочу помилятись. Я пішла себе перевірити, що я говорила за там якийсь час до вторгнення. От, я просто зацитую кілька речей,
не там для того, щоб якось, знаєш, стояти з плакатом, я ж говорила, а просто щоб люди повірили в те, що я зараз говорю. Тобто це все перевіряється. Угу. Це там пости в Фейсбуці, в них є лінки, тобто вони там от просто по датам. Наприклад, 26 січня 2022 року, за місяць до вторгнення. Чи буде велика війна? Війна вже йде. Чи масштабується війна в ракетні удари і танкові атаки? Це гарне питання, впевнена, що так, це тільки питання часу. У всіх країнах є мафія, але в Росії мафія має свою країну. В мафії немає ніяких принципів, тільки кримінальні методи. Не має бути ніяких ілюзій. Є масштабне терористичне угрупування під назвою Росія. Вони візьмуть все, що не буде всерйоз захищено, від Чорного моря до Атлантичного океану. Наші слабкі точки, відсутній флот і відкрите небо. Певний відсоток колаборантів у суспільстві і внутрішньополітичні протистояння. Що робити? Спокійно готуватись. Звикнути з думкою, що в нас тепер на багато років буде постійна війна, як в Ізраїлі. 15 лютого 2022 року. Раніше чи пізніше росіяни прийдуть вбивати. Завтра буде ще один день для підготовки до цього. Хочу підкреслити, що війна триватиме багато років. Росія стане безпечною для світу лише тоді, коли зникне. І розпадеться на ряд менших країн, як СССР до цього. 22 лютого, за два дні до вторгнення. 21. В лічені дні на прохання республік відкрито введуть російські війська. Наступним кроком наступ, щоб відновити законні кордони республік, в тому числі південний напрямок, Маріуполь і так далі. Паралельно диверсії, удари по об'єктам критичної інфраструктури, перебої з поставками палива, кібератаки, масштабування хаосу, паніки, страху і недовіри. Далі примушування до підписання миру на вкрай принизливих і неприпустимих умовах. Від того, якою буде реакція країн НАТО в найближчі дні, залежить вся геополітична архітектура світу. Дуже хочу помилятися. І зараз, Яніна, я дуже хочу помилятися, але ми робимо критично недостатньо для того, щоб війну виграти. Ми воюємо так, наче ми воюємо з Молдовою. При повазі до Молдови і до Молдови, до людей, які нас прийняли, там наших біженців. І, тобто, начебто ми воюємо з країною, яка має значно менший військовий потенціал, ніж ми. При тому, що насправді в рази більше. І закриваємо ми це все людьми. От всі наші недопрацювання, всі наші не то, що недопрацювання, всю нашу тотальну безвідповідальність, всю нашу неготовність до війни ми закриваємо людьми. Знаєш, тут і тут же ж не порахуєш. Але я точно знаю, що наші втрати могли би бути в рази меншими, якби ми підготувалися. І це стосується і підриву мостів, і мінування доріг, це стосується підготовки особового складу, інвестицій в розробку ударних безпілотників і так далі, і так далі. Цього всього не було зроблено. Через неготовність попередніх років ми втратили в кілька разів більше людей, ніж могли би втратити, і ще втратимо. Якби ми на час вторгнення мали ту підготовку, принаймні, яку ми маємо зараз, станом на початок червня 2023 року, наші справи були б зовсім інакшими. Якби ми не почали робити це все просто по ходу війни, просто фактично на колінках. А для цього потрібно було вірити у вторгнення. І вірити, в першу чергу, військово-політичному керівництву. Якщо навіть зараз подивитись певні інтерв'ю наших певних політиків, червоною ниткою проходить одна фраза. Ми не вірили. Розумієш? І коли ми з тобою, прості люди, не віримо, це одна зона відповідальності. Безумовно. Коли мої там друзі-колеги читали мої пости за пару місяців до вторгнення і не вірили в те, що я кажу, ну не може такого бути, вони мені говорили. І це окей. Але коли політичне керівництво, якому з осені вже там трубили всі ЗМІ, да, на весь світ, там американські, західні ЗМІ, яким говорили, я впевнена, на багатьох зустрічах приїжджали сюди і говорили, що буде вторгнення, але вони не вірили. І оце велика проблема. І тоді з'являються братські могили. Коли люди, які довірились політикам, які говорили, що все окей, не хвилюйтесь, все окей. А потім людина в Бучі чи в Ірпені лягає в ніч на 23-тє, засинає з тим, щоб йти завтра на роботу, а прокидається з тим, що п'яна російська солдатня витягує дітей, дружину і затягує розстрілювати в братську могилу. Оце питання віри. Тому я вважаю, що найважливіше нам не зневіритись в
принципі, в перемозі. Тому що якби важко не було, але це можливо, в нас є цей шанс. Б, не мати, не вірити в якісь ілюзії. Не вірити от всі ці приємні прогнози, які нам психологічно хочеться вірити. Да? Ну що, ось ще трошечки, треба потерпіти. Ні. Ну, але тоді треба знайти якусь мотивацію, як так жити далі. От ти зараз розказала, друзі, я знаю, що ви зараз відчуваєте, коли прослухали. І ти розумієш, що перед тобою довгий шлях війни. Твої діти будуть або там десь за кордоном, або будуть тут з тобою під постійною небезпекою. Така гра в кальмара, знаєш, руська рулетка кожного дня. І ти не можеш нічого планувати, ти не можеш ніяк жити. І сподівай на те, що це закінчиться наступного року, теж немає. А жити як Ізраїль, мені здається, що це треба, напевно, зрозуміти, по-перше, як живе Ізраїль. Тобто відчути це і налаштуватися на таке життя. Я думаю, що зараз у багатьох буде запитання до тебе, яким чином тоді впорядкувати себе, свій мозок, свої плани, якщо ти знаєш, що це буде тривати довго. Знаєш, з одного боку людина до всього звикає. От мене колись там на фронті в 14-му, в 15-му дивувало, коли я бачила, що йдуть обстріли, а от люди там стоять в черзі там за хлібом, наприклад, там, да, або діти їздять на велосипедах. Ну, до речі, щодо дітей, я вважаю, що це не чесно. Дітей треба вивозити, бо у них немає вибору. Звичайно, ти за них вирішуєш їхню долю, так. Їхнє життя або смерть. Але людина, я до чого це все? Людина звикає до всього. Так? І навіть до того, що постійно там прилітає. Це перший момент. Другий момент. Звичайно, це не означає, що потрібно просто опустити руки. Опустити руки можна тільки для того, щоб взяти щось поважче і кинути в правильну сторону. От, тобто занурюватись в роботу. Занурюватися в роботу, яка направлена безпосередньо на перемогу. І я впевнена, що будь-яка людина може робити, кожна на своєму рівні, щось. Однозначно. Моя однозначно. Вчителька української мови давно, значить, в ліцеї, вона в мене читала мову та літературу. Нещодавно батьки мені пишуть, що вона, їй вже майже 90 років, дізнавшись про люті пташки, написала книгу дитячу, там, як там котик ловив мишей. І зараз вона під 90 років продає цю книгу для діток там в книгарнях там Кам'янця-Подільського, щоб передати, знаєш, тобто вони зібрали 1500 гривень. Да? Ну, здавалось би, нас тут питання стоїть там на десятки мільйонів, тут 1500 гривень. Але для мене цих 1500 гривень, вони безцінні. Тому що я розумію, що людина просто повірила в свої 90 років в дрони і в те, що це рятує людям життя. Тому включатись в роботу, не зневірюватись і... Ну, я тобі розповідала, по-моєму, минулого разу, що для мене ця війна вже зовсім інша. І я цю історію розказував бійцям перед відправкою на фронт. У 2014 році я пішла за свій народ. Мені було дуже страшно. Я не була там якоюсь героїчною людиною, але я прийняла рішення, я не розуміла, як я можу ходити на пари в Могилянці, коли мої люди повертаються в трунах або без ніг. В березні 22-го я раптом для себе зрозуміла, що ця війна для мене триває вже багато років. От, фактично всю мою молодість. І я зрозуміла, що вона може тривати довше, ніж моє життя. І в якийсь момент я зрозуміла, що так, я можу загинути на цій війні. А може помру через, там, не знаю, 30 років, десь там, через 40, десь в старості. Неважливо. Тобто ми ніколи не знаємо свій час. Але що ми знаємо точно, що ми смертні. І що раніше чи пізніше ми все одно помремо. І я зрозуміла, що цю війну я буду воювати, цю вже ітерацію війни, не за свій народ, хоча я дуже люблю своїх людей, а для себе. В кінці життя мені важливо мати з чим піти. Мені дуже важливо, щоб ці останні секунди, а це секунди, знаєш, такої абсолютної істини і відвертості. Ти можеш що завгодно розповідати людям, які завгодно приміряти соціальні ролі, маски. Себе навдорож. Але так, ти залишаєшся наодинці з собою. От. І наодинці власне з тим, що це вже кінець. І оці мені важливо мати з чим піти. Да, йти з відчуттям того, що я зробила все, що могла. З відчуттям любові, з відчуттям вдячності. І я кажу своїм бійцям, своїм хлопцям, дівчатам, кажу, не всі ми повернемося з цієї війни. Хтось з вас зараз туди йде і там загине. Хтось назавжди залишиться в цих полях Донбасу. Хтось повернеться без рук і ніг.
Але я вам бажаю, щоб коли це не прийшло до вас, у вас було з чим йти. Бо якби я про себе знала, що я там десь залишилась в Америці, не прилетіла, в той час, коли мій народ стікає кров'ю, не тому, що я там дуже хороша людина, я просто не могла інакше. Мені важливо було бути тут. От. Бо я це роблю в першу чергу для себе. Це моя війна для мене. От. І війна – це, знаєш, війна – це найкращий час вчитися не боятися. Якраз тоді, коли найбільше страшно. І це стосується не тільки шахедів. Це стосується того, щоб подолати в собі, в принципі, страх. От на війні воно як? Або ти контролюєш свій страх, або страх контролює тебе. Людям в окопах дуже важливо зловити цей момент, проконтролювати свій страх. Не втекти, а надати допомогу, коли прилітає. А людям тут, які в тилу, дуже важливо ще, крім іншого, не побоятися поставити підпис. Часто мені чиновники кажуть: Марія, от ви хочете, щоб це швидше відбувалося, а нас посадять потім. Я кажу: дивіться, хтось під Бахмутом йде на танки, не боїться, а ви боїтесь поставити підпис, тому що до вас там потім прийдуть і так далі. Не боятись. Це прекрасна можливість бути чесним з собою. І я вважаю, що тут якби, знаєш, ну, якщо ти пробуєш щось когось переграти, ти насправді себе переграєш. От. Звикнутися, да, з думкою, да, це на роки, да, це не буде швидка і легка перемога. Але як от дуже правильно сказав Главком, як би далі важко не було, головне, щоб не було сором. Однозначно. Друзі, наша завершальна частина – це бліц-запитання від вас. Нагадаю, як це працює. Ми виставляємо фото з нашим гостем, ви під ним пишете питання. Найкраще, найадекватніше ми обираємо і потім ви чуєте їх в ефірі, от прямо як зараз. Так, Марія Олфе каже: тобі ваша оцінка кадрових призначень влади на прикладі Одеси – це кадровий голод чи повзуча контрреволюція? Не буду обманювати, не цікавилась, кого призначила. Чула, що там нова якась кадрова політика, когось голову військово-цивільної адміністрації, хто це, не знаю. Угу. Поцікавлюсь. Загалом по кадровій політиці пропозиція наступна – це змушувати відповідних людей нести відповідальність. Я вважаю, що одна з наших найбільших проблем – це відсутність відповідальності. Угу. Що мається на увазі? Конкретний приклад – Олександр Павліченко, голова Державної служби експортного контролю, який весь попередній рік гальмував завезення комплектуючих, визнавав «Мавіки» товаром подвійного призначення, з чим створив купу проблем і насправді виграв час для Путіна, досі знаходиться на своїй посаді. От один просто приклад. Міноборони. Чимало запитань про Міноборони. Зокрема, питають з приводу того, чи закінчилися змінами, на твою думку, історія зі скандалом, зокрема, там, з цими яйцями по 17 гривень, чи все лишилося так, як є. І питають, чи ще досі на посаді в департаменті, який займається закупівлями, російський чоловік Олександр Ліїв. Я не знаю, чи знаходиться. Він, по-моєму, його звільнили з керівника департаменту. Щодо Міноборони, загальна відповідь наступна. Я розумію, що це буде сприйнято як певний тролінг, але я говорю на повному серйозі. Я вважаю, що зараз є ефективний спосіб заставити Міноборони, всю їхню бюрократичну машину працювати в рази швидше. Перевезення Міністерства оборони по лінії Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, та можна вибрати ще кілька інших фронтових місць. Перевезення їх туди, і це буквально там, хоча б кілька тисяч людей. І вони працюють там. По-чесному, на рівні зі своїми співгромадянами, які там поруч там, ходять в школи, там, да, там, лікуються, магазини працюють і так далі. Там же ж люди живуть? Живуть. От. Чому Міністерство оборони не має працювати там? Я вважаю, що це буде значно ефективніше, ніж коли вони знаходяться в Києві під прикриттям там, ППО і так далі. Ну і володітимуть ситуацією з перших вуст. Можна навіть їздити кожні вихідні, так, дивитися, що відбувається. Кілька годин і подивитися, що реально, яка потреба є на фронті. Кажуть, що ти привела зелю до влади. Я зустрічала такі коментарі від ботів. Так. Я відповідаю за кожне своє слово. Якщо хтось знайде хоча б один
мій коментар в підтримку чи то Порошенка, чи то Кучми, чи то Кравчука, чи то Зеленського, чи будь-кого з українських керманичів, я готова публічно вибачитися, там, я не знаю, і так далі. Це брехня, і я прошу якісь давати скріни, докази. Ніколи цього не було. Дуже багато слів тобі підтримки і текстів, що треба висувати тебе у владні структури. Не хотіла би взяти участь? Я сподіваюся, мої люди краще до мене ставляться, ніж посилати мене працювати туди. От я, ну, якщо без жартів, я вважаю, що наша команда, от Victory Drones, от те, що ми робимо в рамках Dignitas, ми надзвичайно ефективні. Ми зараз дійсно реалізовуємо найбільший проект технологічної допомоги армії. Ми провчили, забезпечили найбільше людей, приклалися до змін законодавства, і ми будемо це робити там на волонтерських засадах рівно стільки, скільки буде потрібно. Поки я жартую зі своїми, от поки я вже 15 місяців без зарплати, поки мене з дому не виженуть, ми це будемо продовжувати робити. ДНП, чи важко одночасно запустити рейс тисячі безпілотників на Москву? Ми, до речі, з тобою, я тобі поставила це питання, але ми так і не обговорили. Як ти вважаєш, чи варто їм у відповідь слати? Ну, з такою ж періодичністю ракети ми не зможемо, а от безпілотники, якщо би нам хтось би дав можливість запускати, ну, там ми б зібрали, да? От зібрали, наприклад, в місяць 100 штук і запустили в один день. Чи потрібно це робити? Так. Однозначно. А чому? Що це дає? Ну, якщо це робити продумано, не просто кудись, а дійсно по об'єктам критичної інфраструктури, по певним центрам прийняття рішень, логістичним центрам, нафтобазам там і так далі. Це дає виснаження ресурсу. Перший момент, другий – психологічний ефект. Вони повинні розуміти, що в цю гру можна грати вдвох. Розумієш, що війна, це, якщо війна, то це не тільки на території України, не тільки наші люди покалічені, не тільки наші землі спалені, так? Не тільки наші цвинтарі. Тобто це також і ви хочете війну, ось вона, от так вона виглядає, війна. Тому однозначно це робити потрібно. І більше того, Яніна, я вважаю, що Росію дуже важко перемогти військовим шляхом. От, саме через ресурсність. Але Росія вже не один раз в історії показувала, що вона може розвалюватися там, як імперія, за кілька днів. При певних, при певній соціально-політичній адженді всередині. І це показав 17-й рік, це показав там потім 91-й рік. От, тобто нам потрібно створювати для цього умови, для того, щоб певний рівень соціального незадоволення досяг такої точки кипіння, щоб вони почали з'їдати себе самі. Так, а як вони почнуть? Дивись, буде мобілізація ще більше, та? Бо вони втрачають людей. Хтось буде тікати, хтось буде йти. Всі будуть боятися сказати щось, тому що вже такий спектр законів прийняти, який не дає їм можливості ніяких проявів. Вийдуть на вулицю, їх розгонять. Ну, я маю на увазі розгоні тих, хто лишився. Не забуваю, що частина, коли почалася перша хвиля, вже поїхали за кордон. Ну, частина тих, хто міг би вийти, бо вони розуміють, що буде. Так? Ну, вони муситимуть воювати. Тобто ось така історія. Я не розумію, чесно, не вірю навіть в те, що вони зберуться і буде там якась революція, якісь заворушення. При комплексі заходів, які в себе включатимуть обов'язково диверсійну роботу на території Росії, задіяння агентурної мережі, розкачування ситуації зсередини, раціональне застосування ресурсів з нашого боку. Повторюсь, це можливо. Угу. Це говорю я, людина, яку там вважають доволі песимістичною, да, і, хоча насправді це просто реалізм. Це реалізм, який базується там на фактах. У нас не дуже високий шанс, тому що те, що люди уявляють собі як перемога, як на мене, це не є тільки кордони 91-го року. Перемога – це, в першу чергу, ліквідація військової здатності Росії до агресії на десятиліття. От просто поламати от ці руки, які тягнуться вбивати наших дітей.
Але так? У них є ядерна зброя, Марія. Я розумію. І тим не менше, ну і Радянський Союз мав ядерну зброю і так далі. Тобто історія... Але центр керування, вибачте, перебуває все ж таки був в Москві. І навіть коли у нас була ядерна зброя, центр керування був в Москві. Саме тому зараз от Захід вибрав цю, знаєш, таку стратегію такого повільного надання нам зброї. Так. Мовляв, щоб не було ескалації конфлікту. Я не згодна з цією стратегією. Я вважаю, що ціною цьому також є там життя десятків тисяч і здоров'я наших людей. І чого нам коштували тільки ці танкові коаліції і F-16, ти знаєш, що ми добувалися ще з минулого березня. От, тим не менше, повторюсь, при правильному підході, при застосуванні там постійному ударних безпілотників, при прикритті авіації, нам цілком можливо принаймні зробити так, щоб в них не було спроможності нападати якийсь час, а за цей час підготуватись. От, станом на сьогодні, знову ж таки, от ми вибили там якусь частину їхніх танків, так? Згідно офіційної статистики, там зараз майже 4 тисячі. Але потрібно розуміти, що за різними оцінками танків в них від 12-15 тисяч і до 30 з тими, що зараз знаходяться на зберіганні. І це означає, що ми зараз трошки більше 10% там знищили. Ну, хай навіть там 20%. Тобто, чому я кажу, що війна тільки починається? Тому що ми міряємо, в першу чергу, по людському ресурсу, ресурсу озброєння, там, амуніції і так далі, і так далі. От. Я знаю чудові проекти в Україні, ударних тих же дронів, які можуть знищувати там кожну ніч по там по 5, по 6 танків, бронетехніки і так далі. Нам потрібно в це вкладатись. Марія, я на сам кінець питаю тебе, чи порадиш ти щось українцям, що я почитала? У нас є така традиція, ми спонукаємо, аби українці читали. Можливо, якась книга, яка справила на тебе враження, ну не тільки зараз, за все життя. Або та книга, яка би зараз була дуже актуальною для того, щоб її почитати. Що це, скажи, ми порадимо? Скажімо так, перша – це навіть не книга, це серія книг. Все, що стосується військової справи, тактики, військових технологій. От рухайтесь в цьому напрямку. Нам потрібно зараз вчити вже наших дітей, старшокласників, користуватися робототехнікою. Користуватися тими ж FPV-дронами, складати робототехніку, наземні дрони, водні, там, і ті, що літають, і так далі. Тому що ми повинні якби воювати технологіями, а не людьми. Рухатись в цьому напрямку. Це перша історія. А суто для психологічного балансу, це, не скажу нічого нового, це той же, наприклад, Віктор Франкл. Так, тобто людина, яка сказала фразу, він пройшов концтабір, і він написав, що першими здавались ті, які вірили, що це колись закінчиться, швидко закінчиться. Другими здавались ті, хто вірили, що це не закінчиться ніколи. Виживали ті, які просто щодня прокидались і робили свою роботу, вірили от в цей день. Я тобі дуже дякую, що ти до нас сьогодні прийшла. Я сподіваюся, що цей день, коли ми зможемо з тобою зустрітися тут за інших обставин, він настане. І думаю, що для українців це зараз була шалена мотивація. Кожного дня робити все, що можеш, кожен на своєму місці. Дякую тобі за тебе. Дякую. Це була Марія Берлінська. Дякую, що слухали, дивилися і довіряли. Сподіваюся, що наш ефір змусить вас трохи подумати після нього. Будьте справжніми, нічого не бійтеся, вірте і допомагайте ЗСУ. До зустрічі наступного тижня. Па-па.